Прем'єрка Великої Британії пригрозила полишити спроби вийти з ЄС найближчим часом, якщо депутати не пообіцяють завтра проголосувати за її угоду. Британське видання Bloomberg повідомило, що Тереза Мей взагалі не подаватиме документ на голосування, допоки не переконається, що його підтримають. За її словами, якщо цього не станеться, Британія не вийде з Євросоюзу цієї весни. У такому разі прем'єрка вирішить на саміт ЄС домовлятися про відтермінування Брекзиту або навіть про новий старт перемов.